Мої вітання всім глядачам, в ефірі програма «Позиція», і сьогодні гість нашої студії – народний депутат України Олексій Гончаренко. Доброго дня. Здравствуйте. Ви є представником коаліції «Європейська Україна». Чи відчуваєте ви сьогодні єдність та монолітність серед її учасників, особливо після голосування за новий склад Кабінету міністрів, яке не було таким одностайним, як того б хотілося? Ну, почему? Проголосовало 288 народных депутатов из 302 членов коалиции. То есть, в общем-то, 95% коалиции поддержало, и все фракции поддержали, большинство всех фракций поддержало правительство. Поэтому, в принципе, на сегодняшний день коалиция есть, и она работает. И мне кажется, самое главное, что ощущают сегодня члены коалиции, это ответственность. Огромна відповідальність, яка лежить сьогодні на нас. І все ж таки, за процедурою все не було настільки ідеально, і деякі представники, зокрема і коаліції, не проголосували за цей склад уряду. Чи є це показовим? Адже це дуже важливе для країни голосування. Мені кажется, що це не є особо показательним. Некоторі буквально там считані люди, виходить, скільки? 14 членів коаліції не проголосували. Це 4% коаліції. То есть совсем немного. Они высказали свою позицию таким образом к определенным там министрам или определенным взглядам, формированию. Но это очень небольшая группа, и я думаю, что люди имеют право. Это все-таки показатель, что это европейская Украина, демократическая коалиция. Наверное, у демократов иначе быть не может. Найбільш такі суперечливі питання. Хотілося б почути вашу оцінку. Це вперше в історії України залучені міністри, колишні іноземці. От наскільки вони здатні будуть швидко зрозуміти ситуацію в Україні та вирівняти її? Давайте сразу развеем несколько мифов. Ну, первое. Во-первых, считаю, что это прекрасная идея. И, в общем-то, автором этой идеи является президент и наша политическая сила. Поэтому мне кажется, что это очень правильное предложение. Это действительно такое проявление жизни по-новому. Почему? Потому что не просто какие-то иностранцы, а представлены люди совершенно мощнейшим опытом, знаниями, с абсолютно чистой, незапятнанной репутацией, без коррупционных связей в Украине. Я думаю, что это очень правильно. Давайте теперь второй миф развеем о том, что вот это иностранцы. Ну, мне, честно говоря, язык не поворачивается назвать Наталью Ярейскую иностранкой. Она этническая украинка, народилась вона в Сполучених Штатах Америки, але вона вільно спілкується українською мовою. Вона вже живе 20 років тут, в Україні. 20 років. Ну, мені здається, що ця людина давно вже заслуговувала стати громадянкою України, якою вона стала, і зараз вона є міністром фінансів України. Вона є одним з найкращих фінансистів нашої держави і взагалі Східної Європи. Тому я вважаю, що це є абсолютно правильне і достойне рішення. Друга ситуація – Альварас Абрамявичус. Він є литовцем за походженням, але він останні 6 років живе в Україні, його дружина – українка, його діти вже українці, всі троє народилися тут, в Києві. І він є спеціалістом, має там західну освіту, економістом якого височайшого класу. І залучення такої людини до уряду, мені здається, це дуже позитивний сигнал для світу, для інвесторів, щоб можна в цю країну йти, можна з нею працювати. І третя людина, яка новий громадянин України, який ввійшов в уряд, це Олександр Квіташвілі, грузин за походженням. Це людина, яка була міністром соціальної політики та охорони здоров'я в Грузії, який здійснив найбільш радикальні реформи в цій сфері, в охороні здоров'я, в усій Європі за останні 20 років. Ну, нащо шукати якусь людину, яка буде навчатись, як то кажуть, по ходу діла, якщо є людина, яка має вже досвід цих реформ, і реформ дуже позитивних, дуже ефективних, і мені здається, це дуже вірне рішення залучити таку дуже досвідчену людину. Хоча ми з ним спілкувалися на фракції, і він сказав, що я можу вам твердо сказати, що я не збираюсь сюди вести всіх там моїх з Грузії помічників чи когось, моя команда це буде українці, молоді, не дуже молоді, але я маю той унікальний досвід, який я хочу дати цій країні, громадянином якої я вже є. Найбільш бурхливою реакцією спричинило призначення міністра з інформаційної політики. Які завдання у цього міністерства, яким ви його бачите? Скажу свою точку зрения, что это абсолютное, не просто нужное решение, а уже запоздалое даже решение. Сегодня против Украины ведется война. Ну, кому это непонятно? Мне надеюсь, что все наши зрители, кто нас видит, понимают это. Но война в 21 веке – это не только автомат Калашникова.
Таким же оружием является микрофон журналиста. Абсолютно таким же, а намного даже более разрушительным зачастую. И Украина сегодня является объектом, кроме военной агрессии, еще и информационной агрессии со стороны России. Россия вкладывает в это сотни миллионов долларов. Это можно легко увидеть, потому огромный там Russia Today, телеканал Life News, который работает фактически на весь мир, проплаченные статьи в западной прессе, но это везде можно увидеть. И эта информационная война, к сожалению, эффективна. Сегодня, надо говорить честно, что сотни тысяч украинцев, их обманули. Они, и это не только жители Донбасса и Крыма, это и жители Одессы, моей родной Одессы. Да, у нас есть люди, которые сегодня обмануты российской пропагандой. И это жители, я уверен, и Киева, и Харькова, и Днепропетровска, и многих других городов. И сегодня мы должны воевать за умы этих людей. Слава Богу, у нас есть проукраинское большинство в нашей стране, но это не значит, что мы должны почивать на этих лаврах. Тут не до того. Надо бороться за этих людей. Надо бороться за наших людей, которые живут на оккупированных территориях. Это Крым и временно неконтролируемые территории Донбасса. Нам надо бороться за международное, на международной арене. Я вам скажу, что та волна российской пропаганды, которая идет в Европе, в западных СМИ, она беспрецедентна. И сегодня с ней борются там журналисты, которые понимают правду, отдельные там фундации, но это все единично. Это все надо объединить. И поэтому идея создания Министерства информационной политики, она абсолютно необходима. Тем более, это не только наш опыт. В Великобритании, ну, которая является колыбелью демократии и колыбелью парламентаризма в Европе, это самый старый беспрерывно действующий парламент с 13 века. Когда началось событие Второй мировой войны, перед их началом в 1938 году она создала Министерство информационной политики. И в 1945 году, когда война закончилась, они это министерство не ликвидировали, а просто реформировали его в другой вид. Если это делают такие страны, они же понимают, почему они это делают. Поэтому сегодня, мне кажется, что вся эта волна, она говорит о том, что Украина страна демократическая, это хорошо. О том, что люди очень переживают, что есть такое, знаете, боязнь какой-то, там, цензуры, влияние и так далее. От ви згадали саме таку зовнішню політику, а от всередині, як міністерство впливатиме, адже дійсно медійники побоюються за обмеження свободи слова. Ну, а на чому основані ці побоювання? Ну, я просто не бачу жодних підставлених. На контролі засобів масової інформації. Ну, цього немає сьогодні ні в положенні про міністерство, ні в завданнях цього міністерства. Де і зробити це неможливо. Ми в іншій зовсім живемо країні. Але в нас є сьогодні в нашій державі телеканал «Рада», це ж є державне підприємство. В нас є місцеві газети, маємо купу журналів, ми знаємо телерадіокомпанії, які з 1 січня переходять зовсім в інший формат суспільного мовлення. І все це, мені здається, потребує не контролю, як ви кажете, а це потребує вектору. Хтось має задавати, казати, ось це сьогодні нам важливо, оце ми маємо робити. І я хочу вам ще підкреслити, що справа йде, і це міністерство має займатися не лише тактичними завданнями, а й стратегічними. Бо треба працювати з українцями, починаючи з 5-річного віку. Моїй дитині, моєму синові, 8 років. З ним вже треба працювати. Це має йти через школу, через позашкільну освіту. Все це має бути організовано державою, щоб ці діти, які ростуть, щоб це виростали громадяни України, щоб вони пишались власним флагом, гімном і так далі, і так далі. Ви це все розумієте. І це також справа цього міністерства. І я хочу сказати, що призначення на цю посаду пана Юрія Стеця, мені здається, це є абсолютно вірне кадрове рішення, яке навпаки має заспокоїти всіх медійників. Бо ця людина з бездоганною, кристально чистою репутацією, він журналіст 20-річним стажем. Він один з тих, хто створював «П'ятий канал». Він людина, яка була в подіях 2004 року, яка приймала участь, не просто участь, а безпосередню участь в Революції Гідності. І це людина, яка в червні цього року покинула всі свої справи і пішов в Нацгвардію, якраз керівником Служби інформаційної безпеки. Бо там є дуже важливо, наші хлопці там воюють, але ж вони точно так же потребують інформації. Ми ж всі розуміємо, що з ними ведуть роботу розвідувальні органи Росії. І ми маємо все це попереджувати. Ми маємо інформувати мешканців. Ось ми звільнили Слов'янськ, ми зайшли туди. Але ми маємо з людьми говорити, бо люди ж не розуміють, що відбувається. І він все це робив. І це робив під кулями, з ризиком для власного життя. І я вважаю, що людина, яка таке зробила, вона заслуговує
умови на те, щоб йому дали можливість реалізувати своє бачення. І я особисто знаю пана Юрія і впевнений, що це є одним з найбільш вдалих кадрових рішень, яке сьогодні ми зробили. Ви запевнили в тому, що коаліція є монолітною та одностайною. Чи погоджено вже розподіл комітетів та посад всередині парламенту? Ну, зараз через 15 хвилин почнеться сесія Верховної Ради. Так, вже є погоджений перелік. 11, згідно закону, комітети діляться по квотному принципу, тобто відходячи від чисельності фракції, скільки людей у фракції, стільки вона має комітетів. Ми, як фракція Блоку Петра Порошенка, як найбільша фракція парламенту, ми маємо майже 150 депутатів, ми отримуємо 11 комітетів, Народний фронт 7, ну і далі. Наша була принципова позиція, що опозиція має отримати також парламентські комітети. Вони всі, наші партнери по коаліції, з цим погоджувалися. Але це було для нас принципово. Не тому, що ми поважаємо опозиційний блок. Там є люди, які дійсно не заслуговують. Не всі, але є люди, які не заслуговують на якусь повагу. Але ми поважаємо всіх тих виборців, громадян України, які віддали свої голоси за опозиційний блок. І тому опозиційний блок то на рівні з усіма іншими політичними силами має право на квотне представництво в керівництві парламенту. І думаю, що ви все це побачите. Які комітети можуть відійти до опозиційного блоку? Ну, проговорювався комітет з питань регламенту і організації роботи Верховної Ради, бо це є контрольний комітет, щоб Верховна Рада працювала виключно згідно закону, це є правильно, щоб опозиція контролювала це. І друге, створюється, є ідея створити комітет з міжетнічних та міжконфесійних стосунків та справ переміщених осіб. Тобто це є люди, мешканці, в першу чергу, Донбасу, в якому якраз опозиційний блок є більш популярним. І тому це також цілком логічно, щоб вони мали можливість керувати цим комітетом парламентським. Ви для себе вже визначили той комітет, у якому працюватимете? Так, я визначився відразу, невідмінно там від колег. Мене там, я не рвусь в бюджетний комітет чи там ще якісь. Я був головою обласної ради до обрання народним депутатом України. До того був депутатом Одеської міської ради. І тому для мене було важливим розвивати саме цю сферу місцевого самоврядування. І тому я йду працювати в комітет з місцевого самоврядування, державного будівництва і регіональної політики. Це профільна для мене сфера. Чи є вже у вас напрацювання, які законопроекти будете подавати першими? Багато є напрацювань, але це не лише є мої напрацювання, це є той пакет, який розроблявся на той час віце-прем'єром Гройсманом, зараз спікером Верховної Ради, який поданий до парламенту. Це стосується і закону про добровільне об'єднання громад. І це в нас попереду велика реформа, децентралізація, якою має займатися якраз цей комітет, і через який будуть проходити всі ці документи. І дуже важливим є, що в такому комітеті будуть працювати люди, як я. Тобто люди з місць, які розуміються на тематиці місцевого самоврядування, багато років там пропрацювали. Бо дійсно я там 4 роки був депутат міської ради, 4 роки депутат обласної ради. Тобто маю відповідний досвід. І думаю, що мій досвід буде корисним для держави. Ви згадали одне з ключових завдань для цього парламенту – це децентралізація. Які ще завдання, на вашу думку, є першочерговими, невідкладними? Децентралізація. Як би це вже набридло звучати, але це боротьба з корупцією, іншого шляху нема. І це дерегуляція, тобто зняти з економіки всі ті окови, які її сьогодні стримують. Щоб люди, бо сьогодні ми розуміємо, як важко людям жити. І наша позиція така, що всі громадяни України, які хочуть займатися підприємницькою якоюсь діяльністю, ми маємо повністю для них відкрити, щоб вони жодних не бачили в цьому перепон. І коли ми це зробимо, то і іноземні інвестиції підуть. Бо чому не йде іноземний інвестор? Ну, сьогодні ще є проблеми війни, ми розуміємо, що це ключова проблема. Але і навіть до війни до нас не було великої черги. Чому? Бо регуляція, все було зарегульовано, все було монополізовано. І сьогодні ми це маємо зняти. Ще раз повторюсь, децентралізація, дерегуляція і боротьба з корупцією. Я вважаю, що це три пріоритети. Чи є у вас чітке розуміння, що в країні немає часу чекати? Скільки часу ви відводите на впровадження всіх цих завдань? Я думаю, що навіть своєю роботою і началом, своїми першими шагами коаліція показала, що ми розуміємо, що часу немає. Ми в перший же день сформували коаліцію.
избрали премьера, избрали спикера. На следующем заседании избрали состав правительства. Сегодня изберем состав парламентских комитетов. И мы должны буквально в течение первых 2-3 месяцев показать стране, что мы толкаем страну вперед. Я вам дякую за цю розмову. Спасибо вам большое. Глядачам нагадую, що це була позиція народного депутата України Олексія Гончаренка. Залишайтеся із парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.